роки тому, взимку 1915-16 років, у Петрограді відбулася легендарна подія – остання футуристична виставка картин 0-10. Саме тоді світ побачив чорний квадрат Малевича та дізнався про супрематизм. Після багаторічних досліджень і пошуків у фундації Бейлера вперше знову поєднали роботи, які збереглися до сьогодні. Йдемо дивитися. Це загроза мистецтву, насилля над природою бачення, одуріла мазанина, писали критики у рецензіях до виставки. Вони наполягали, що експозиція не мала нічого спільного з мистецтвом, а була лише спритним засобом заробити гроші на вхідних квитках. Сподіваємося, що ця виставка, як обіцяє каталог, і справді буде останньою. Та не дивлячись на запальну критику, це була справжня подія. 6 тисяч відвідувачів – неймовірна для тих часів кількість людей. Згодом виявилось, що вона зробила значний внесок у розвиток світового мистецтва. Стільки Малевича, як тут зібрано в одному приміщенні, я ще ніколи в своєму житті не бачив. Я. Не можу не похизуватися. Я і чорний квадрат. Ми з Максимом в галереї «Мистецька збірка» організовували виставку, присвячену чорному квадрату. Було представлено більше 50 творів українських художників. Це була така знакова виставка для Києва. Творчість важко оцінити об'єктивно, але є один критерій – час. Виставка 0-10 стала не кінцем, а початком. Вона й досі новаторська, несподівана. Вона надихає та змушує затамувати подих. Сьогодні багато митців надихаються і шанують сміливість Малевича та його колег. Саме тому одночасно з In Search of Zero Ten фундації проходила виставка робіт сучасних художників Black Sun. Роботи цього проєкту відображають зв'язок між чорним квадратом та мистецтвом останніх 100 років. Малевич писав: «Я виставив не порожній квадрат, а відчуття безпредметності». Так само і сьогоднішній мінімалізм – формальна мова геометрії, заснована на ідеї уникнути будь-яких тлумачень. У концепт арті теж закладений сенс десь набагато глибше і важливіше, ніж зовнішнє його відображення. Це неймовірне відчуття. Я бачила своїми очима ті самі приголомшливі роботи, які вже стали легендою. Як і 100 років тому, так і сьогодні ця експозиція мала шалений успіх.